На відкриття фотодокументальної виставки в Державному архіві Чернігівської області «Наш біль, Чорнобиль» запросили восьмикласників. Чорнобильську катастрофу за шкільною програмою з історії вони ще не проходили. І зі звичайних шкільних підручників не дізнаються про багато речей. Тих, які були в документах під грифом «таємно». Тепер їх уже з поміткою «розсекречено» показують школярам. Ці документи були довгий час під грифом «цілком таємні». Справа в тому, що довгий час не розголошувалися масштаби цієї аварії. І якби своєчасно можна було все це розповісти, розповісти всю правду, всі наслідки складні і вжити заходів щодо евакуації, в першу чергу дітей, можливо, то можна було б зменшити такі трагічні наслідки аварії. Ось один із таких документів Центрального комітету Компартії України під грифом «таємно» від 26 квітня 1986 року, дня аварії. Радіаційний фон на 6.50 по території станції до 100 мікрорентген на секунду, в Прип'яті 2-4 мікрорентгени на секунду. Небезпеки для населення нема. Насправді, на момент вибуху на ЧАЕС було два дозиметри на 1000 рентген. Один був зруйнований, інший виявився несправним. Всі інші дозиметри були з набагато меншими лімітами вимірювання. Вони могли визначити максимальний рівень радіації в 3,6 рентгени на годину. Справжні ж рівні радіації в окремих місцях перевищували його в 5600 разів. Основна маса документів, представлених на виставці, управлінські. Доповідні записки, постанови бюро обкому КПУ, розпорядження виконкому облради, плани ліквідації аварії та евакуації населення. Є інформація про те, скільки людей знаходилося в момент аварії на Чорнобильській станції. Говориться про те, що знаходилося в той момент близько 200 чоловік обслуговуючого персоналу. І одразу ж 9 з них отримали серйозні опіки, одна людина загинула. Документи, які розповідають про евакуацію людей із зони аварії. 28 квітня було евакуйовано 44,5 тисячі людей з зони аварії. Всього із зони забруднення евакуювали близько 200 тисяч чоловік. Приблизно 60% радіоактивних речовин осіло на території Білорусі. Приміром, ось на цій фотографії дезактивацію верхнього шару ґрунту уже 23 липня 1986 року проводять в Брагинському районі Гомельської області. Чорнобильська хмара пройшлась над Європою, добравшись аж до Швеції та острова Мен. Зараз в архіві можна вільно побачити 36 таких фотографій та 40 документів, навіть судовий вирок звинуваченим у Чорнобильській катастрофі.